Чи є продукти, які допомагають профілактувати ризик розвитку онкології? Звісно, є, і давайте про них з вами поговоримо. З вами сімейний лікар, лікар-дієтолог Коваль Юлія. Десять продуктів, які допоможуть берегти вас від розвитку онкології. На першому місці це, звісно, ягоди. Наприклад, чорниця. Чорниця, вона дуже багата потужними антиоксидантами. Фітохімічні речовини, що борються з онкологією, включають ресвератрол, який також міститься в шкірці червоного винограду, та антоціанозиди – один із найпотужніших антиоксидантів. Або малина. Темно-такий червоний колір надає саме флавоноїди. І ці сполуки разом із клітковиною запобігають прогресуванню захворювання та зміцнюють здоров'я в цілому. Його біологічно активна складова – це елагова кислота. Потенційно саме вона досліджується на антиестрогенні властивості, особливо цінні для боротьби із раком молочної залози. Полуниця, вона також є хорошим джерелом фолієвої кислоти та антиоксидантів. Це чудове джерело вітаміну С, який, як було показано, знижує ризик раку стравоходу. Або ожина, вона, як і чорниця, є життєво важливим джерелом антоціанозидів. Вітаміни та мінерали, присутні в ожині, зміцнюють вашу імунну систему, деактивують вільні радикали та зменшують ризик розвитку онкології. Де в цілому ягоди завдяки своєму різнокольоровому забарвленню мають в своєму складі фітонутрієнти, які є, як ми вже зрозуміли, антиоксидантами і допомагають не тільки в профілактиці онкології, але й в профілактиці серцево-судинних захворювань, нейродегенеративних. Наступний продукт – брокколі та інші хрестоцвіті. Вони містять каротиноїди, які є антиоксидантами, та, як показують дослідження, захищають здорові клітини від хвороб, викликаних оксидативним стресом. Хрестоцвіті овочі також містять здорову кількість вітаміну С, який допомагає захистити здорові клітини від вільних радикалів. Ці види овочів також містять глюкозинолати – це природні сполуки, які допомагають пригнічувати ракові ферменти та захищати організм від запальних захворювань. Традиційні дослідження виявили тісний зв'язок між більшим споживанням хрестоцвітих овочів і зниженням ризику раку легень, колоректального раку, раку шлунка, молочної залози, передбіхурової та інших видів. Останні дослідження показують, що сполуки, які знайдені в хрестоцвітих овочах, вмикають гени, які пригнічують пухлини, уповільнюють ріст та стимулюють самознищення ракових клітин, тобто апоптоз. Крім того, глюкозинолати, вони можуть стимулювати ферменти, які деактивують канцерогени та зменшують здатність ракових клітин до поширення. Наступний продукт – це кава. Ваша ранкова чашка кави допоможе не тільки допомогти вам налаштуватися вранці на день, але і захистити вас від раку печінки, зменшуючи запалення та пошкодження клітин. Дослідження, яке опубліковане у 2020 році в британському журналі з нутриціології, показало, що 16 різних досліджень, включаючи 8 метааналізів, підтверджують зворотній зв'язок між кавою та ризиком раку. І метааналіз показує, що збільшення споживання кави на одну чашечку на день пов'язане зі зниженням ризику гепатоцелюлярної карциноми на 15-20%. Чорний кмин. Додавання пряного кмину в їжу може не тільки зробити її смачнішою, але й допоможе запобігти виникненню онкології. Дослідження показують, що тимохінон – це найпоширеніший компонент олії насіння чорного кмину, має протизапальні та антимікробні властивості, які можуть допомогти запобігти розвитку онкології. Дослідження, опубліковані в травні, у 2020 році виявили, що тимохінон і куркумін пов'язані зі смертю клітин раку молочної залози. Наступний продукт – часник. Біологічно активні сполуки в часнику, які мають протиракові властивості, вони включають
діаліл-3-сульфід, аліцин. Вони були перевірені на їх вплив на різні види раку, включаючи рак шкіри, яєчників, передміхорової залози, шлунка, молочної залози, легенів, колоректального раку, раку печінки, порожнини рота та підшлункової залози. Ще одні продукти – це бобові. Саме за допомогою великого вмісту клітковини, білку рослинного, вітамінів, мінералів і, звісно, антиоксидантів, бобові є хорошими протираковими продуктами. Дослідження показують, що продукти з високим вмістом харчових волокон знижують ризик раку товстої кишки. Тому такі продукти будуть допомагати вам не тільки в онкології, в зменшенні онкології, але і підтримувати масу тіла. Наступний продукт – це гриби. Відповідно до мета-аналізу, який був опублікований в журналі Advances in Nutrition у 2021 році, споживання грибів пов'язане із меншим ризиком розвитку онкології. Дослідники проаналізували 17 досліджень між 1966 і 2020 роками. Гриби містять антиоксидант ерготіонеїн, який допомагає захистити клітини від пов'язаного з ним пошкодження. Саме гриби пов'язані із зниженням розвитку онкології. Наступний продукт – це оливкова олія та помідори. От, наприклад, помідори містять в своєму складі лікопін, який є каротиноїдом і бореться із онкологією. І важливо пам'ятати, що корисно помідори інколи готувати, щоб вивільнити лікопін і зробити його біодоступнішим для використання нашим організмом. І останнє – це продукти із цільного зерна. Великий метааналіз, який опублікований у 2020 році, показує, що споживання цільного зерна пов'язане зі зниженням ризику онкології. Цільнозернові продукти мають високий вміст клітковини, яка сприяє не тільки ситості, але й допомагає підтримувати нормальну масу тіла. Протиракові поради. Перше, почніть купувати здоровіші продукти. Тримайте під рукою завжди свіжі продукти. Ми вже зрозуміли, які це – бобові, горіха, цільнозернові продукти. Щоб у вас були справжні, а не оброблені продукти, коли ви голодні. Звертайте увагу та вмійте читати етикетки харчових продуктів. Уникайте або значно обмежуйте продукти з високим вмістом цукру та трансжирів. Використовуйте більш здорові методи приготування. Готуйте їжу шляхом запікання, варіння, але уникайте смаження. Уникайте або краще обмежте вживання алкоголю. Щоб уникнути онкології, потрібно більше, ніж здорове харчування. Ви також повинні вести здоровий спосіб життя в цілому. Сюди входить і контроль маси тіла, і потрібно не забувати про фізичну активність. Щоденні вправи, наприклад, прагніть до 30 хвилин на день навантажень помірної інтенсивності. Наприклад, хай це буде швидка ходьба. Не забуваємо про достатній сон. Намагайтеся приділити хоча б 7-8 годин для того, щоб спати. Зниження стресу, як би це важко нам не здавалось, але хронічний стрес викликає хронічне запалення. Тому дихальні вправи, медитація, йога допоможе зменшити стрес. Перестати палити куріння, воно безпосередньо пов'язане із багатьма видами онкології. І усі аспекти здорового способу життя, вони працюють разом і дають нам більше шансів запобігти розвитку онкології. З вами був сімейний лікар, лікар-дієтолог Коваль Юлія, а ми давайте будемо ставати з вами разом здоровішими.